Харків'янка Олександра Лобанова на четвертий день війни залишила рідне місто. Разом із сім'єю приїхала на батьківщину чоловіка – в Олександрію. Тут жінка в якості волонтера координаційного центру сортує речі. Неділю просиділа вдома з телефоном, ще новості, щоб розуміти, що з моїми рідними, близькими, знайомими. І через неділю я зрозуміла, що треба чимось займатися. Иначе можно сойти с ума. Поэтому сначала я пошла плести сетки, а потом пришла сюда. Волонтером центру став також Андрій Зброварів. Я не вмію стріляти, я не військовий, але треба щось робити, бо війна. Що можу, то роблю. Груба фізична сила – привезти, принести, підняти, спустити, донести, загрузити, розгрузити. Свою роботу координаційний центр Олександрія розпочав 24 лютого, і всі ці 49 днів війни працює без перерви та вихідних під керівництвом Ірини Кабанової. Перші 2-3 неділі ми працювали в основному на нашу територіальну оборону, збирали всі потрібні речі, які на той момент така задача у нас стояла. А в основному робота координаційного центру направлена на збір коштів, збір допомоги, придбання необхідних засобів, приладів для Збройних сил України. Нині корцентр об'єднав близько 200 волонтерів не лише в Олександрії, а й в інших містах і навіть за кордоном. Ми об'єдналися і працюємо однією дружною сім'єю. Напрямків в нашій роботі дуже багато, і вони з кожним днем додаються, тому що люди креативні, і ми розуміємо, що кожна копійка, яка приходить до нас, до центру, вона повинна витрачатися з розумом і з найвищою користю. Тому те, що ми не можемо зробити самі ми то придбаваємо. У центрі працює кілька цехів. Волонтери самі шиють, плетуть, готують напівфабрикати і тушонку. Допомагають як хлопцям на передовій, так і вимушеним переселенцям. До роботи долучаються сім'ями. Треба кожному робити своє діло тут, кожному по чуть-чуть приносити успіх нашої армії. Для цього я тут зі своїми друзями, тут моя вся сім'я, моя жена, мій син допомагає роботі. Волонтерів з різних міст об'єднує не лише спільна справа, а й спільна мета – якнайшвидша перемога. Саме тому донька Олександри не змінювала навчальний заклад, бо сподіваються невдовзі повернутися до рідного Харкова. Вона зараз на удаленці в нашій школі, да, ми все-таки сподіваємося повернутися до початку учебного року. Дуже скучає. Хоче домой, хоч і друзів знайшла, але все одно. Про потреби координаційного центру Олександрія можна дізнатися на їх одноіменній сторінці у Фейсбук або у телеграм-каналі. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.